Отже, всім привіт. Сьогодні ми говоримо про генерацію мовлення, це трошки ширше, ніж тільки про великі мовні моделі, тобто про важливі механізми, які лежать в основі роботи мовних моделей, але і трошки про історію взагалі обробки природної мови. І з нами Максим, який підготував для нас цю лекцію. Дуже дякуємо тобі, Максиме. Ім привіт! А я хочу от розказати якби, про мовні моделі, про генерацію тексту. Це буде така ну, достатньо оглядова лекція, я би так сказав, тому що, звичайно, ця тема взагалі дуже складна, і там якби, я буду зачіпати багато тем, і про кожну з тих тем можна окремий курс проходити. Ну, я нам спробую якось це так. Передати ті інтуїції, які я виробив в процесі якось роботи з цими темами, або там проходження курсів, наприклад, за цими тематиками, хотілося б почати взагалі просто з генерації тексту А, так. Давайте я почнемо з того. У мене тут є окремий слайдик, на якому написано, які теми будуть зачіплені. Е їхні, я не знаю, наскільки вони страшно виглядають, можливо, не страшно, але мета була така, щоб показати, що от будуть якісь питання, які ви, можливо, сходу не зрозумієте, але в кінці е ви будете знати, про що тут іде мова, і у вас мають бути якісь. Якесь, якесь розуміння приблизно, що це таке, і як воно вкладається в загальну схему роботи з природною мовою, з генерацією природної мови, і як воно стосується е великих мовних моделей, які зараз захоплюють світ. Так, починати я хотів би взагалі з цих е з генерації тексту, тому що воно так якось звучить трошки. Фантастично, про те, що там ну, от, генерація тексту, великі мовні моделі, вони там щось собі роблять. Але в принципі це факт, що люди взагалі дуже люблять, коли створюються якісь історії, коли вони створюються випадково. От, наприклад, є прямо такі ігри, як: це Story Cubes, там, де завдання гравця в тому, щоб викинути. Кинути кубики і розказати історію по картинках, які випали на цих кубиках. Є там іноді якісь ігри, які просто пов'язані з текстом, і в них якби немає такої цілі, щоб придумати історію, але буває, що от просто складається така послідовність слів, що за цим є якась історія, і це прикольно. Тобто людям це подобається. Люди вони знаходять якісь ці от паттерни, знаходять якісь зв'язки в тих словах або в тих от картинках, які між собою можливо були б не, не пов'язані. Їм подобається це знаходити. От мені хотілося би підкреслити оцей момент, що роль людини, яка читає згенерований текст. В генерації тексту насправді дуже важливо: якщо людина підходить до сгенерованого тексту з правильним настроєм, то виходить одне, а якщо приходить з неправильним настроєм, то виходить щось зовсім інше. І от якщо взяти для прикладу, от є така гра, яка прямо так і продавалася в Америці спочатку, як просто така гра, розвага спілкування з душами мертвих. Коли кілька людей збираються і тримаються разом за от цю от штучку, і намагаються всі одночасно нею водити по цій дошці. і записують букви, на які вона показує. Тобто, це от така от гра, насправді гра орієнтована саме на генерацію тексту, але, на жаль, люди в тому числі і шукають всілякі. Всіляку таку неадекватщину і починають гратися цією грою не як положено, не як грою, а починають справді думати, що вони там з якимись духами спілкуються або щось таке. Тобто генерація це класно. Але важливий момент, що роль людини, яка читає ту генерацію, вона також важлива. Можемо почати з генерації на правилах. Взагалі, це питання про генерацію на правилах, воно таке досить важливе. З цього все починалося. Тобто, от, наприклад, є тут така знаменита програма, також насправді це гра, також варто це враховувати, Еліза, яка має себе поводити ніби як психотерапевт. Тобто задавати якісь е, такі питання, які дозволяють людині глибше якось зазирнути себе, думати про свій психологічний стан і так далі. І е, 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 та, от е, вона була придумана ще в 60-ті роки 20 століття, тоді, коли була така такий, насправді дуже великий розквіт е, штучного інтелекту, тоді були звичайно і більш прикладні. Програми з генерації тексту. Тобто, от взагалі, так якщо подумати, з ходу, то перша, перше, що має приходити в голову, коли говорять про генерацію тексту, це має бути переклад, насправді, бо того, що саме переклад був цією першою ціллю згенерованих текстів. Автоматичний переклад і відповідна генерація перекладеного тексту. Ну, але от вони. Також і займалися чимось таким веселішим. І от це якби такий собі перший, перший чат-бот. Насправді він не дуже складний, тобто його, да, його можна розширяти, там якихось, не знаю, може, пару тисяч рядочків коду буде, але по суті там правила досить прості і такі деталізовані. От, наприклад, шматочок коду, цей, цей самий, ця сама Еліза, вона є вбудована там в один такий специфічний текстовий редактор. Emacs називається він написаний на такій моєї програмування Lisp з дужечками. Так от оце от шматочок коду прямо прямо цієї імплементації цієї Елізи, вона там називається доктор. Так от, я тут можу швиденько розказати, просто що тут відбувається, як, якого типу правила. Наприклад, коли користувач щось пише, то цей доктор, ця програма, вона записує, якщо повідомлення від користувача було дуже коротке і нічого в собі суттєвого не містив. Ді воно записує там якусь зміну, рахує, скільки разів це сталося, якщо це сталося шість разів. Тоді йде далі перевірка. Перевіряється, змінна чи е е еліза зла. Якщо ще не зла, то тоді вона робить останнє попередження, що мені здається, що ти щось не то робиш. І давай краще спробуй адекватно себе поводити і переводиться в режим злої. І наступний раз, коли пройде ця перевірка, то тоді вона вже буде казати, що все, з мене досить. Тобто, от, от вам такий приклад генерації на правилах, і бачите, воно таке ну, осмислене виходить. Ну насправді, якщо так подумати, то е, генерацію на правилах взагалі дуже просто написати, і вона буде там реалістично описувати поведінку людей в певних ситуаціях. От, наприклад, вам такий варіант чат-бота. Дуже мені здається, що буває реалістичний. який... Питає, якщо користувач щось пише, він відповідає, йому що він не сидить чином. Ну, буває таке. Ось трошки складніший з е, рандомністю. Він уже може підтримувати е, ця, розмову на політичну тему. І, і там може, може бути якісь цікаві ситуації, якщо хтось, наприклад, не буде ображатися на, на ту назву, яка йому перша попаде, може здивуватися, наприклад. Так що там може генерувати якісь цікаві ситуації. Ну, але е, взагалі, от правила це класна штука, на них можна багато що робити, але у них є е, свої обмеження. Що е, хоча якби, можна написати там правила ніби для всього, але це буде вимагати в кінці кінців нескінченної кількості часу. Бо тобто, по-перше, далеко не всі можуть писати правила. Для того, щоб писати правила, треба розбиратися в тій темі, з приводу якої будуть, буде створюватися от оце, це, власне, генератор тексту. Тому там треба от спеціалісти. І, в принципі, спеціалісти у них можуть бути якісь свої точки зору на якісь певні ситуації. Вони можуть записати в правила щось таке, що насправді. Ну, не, не співвідноситься з реальністю. Тобто, це от такий конфлікт між дес, дескриптивним підхід, підходом і прескриптивним підходом. Так от дескриптивний підхід в даній ситуації представляє статистичні підходи. Я далі от розкажу, які з них є. Насправді, от в цій дихотомії до них. Я би відносив і там і нейронні мережі, і все, от все те, що базується на реальності, а точніше, якби на даних. Тобто береться, які, наприклад, всі тексти з інтернету і вони аналізуються, на, на них щось тренується, на них щось вираховується, і таким чином, от у нас створюється якась система, яка може на основі статистики щось генерувати, наприклад. Проблеми, які тут є, це те, що для того, щоб зробити, щоб це щось працювало добре, треба багато даних. Якщо е даних буде мало, то тоді воно зможе генерувати якісь тільки очевидні маленькі шматочки, які краще було б і на правилах написати. А якщо буде даних багато, то воно може щось цікаве, давати якісь інсайти. Але ще один, який якби є мінус, це те, що правила, це правила, вони є, вони написані, їх можна взяти і виправити. А, а те, що натреноване, його виправляти значно складніше, і воно може, наприклад, сходитися з реальністю. Тобто, там, не знаю, передбачати, що якщо цей якщо клієнт банку негр, то йому видавати кредит не треба. Сходиться з реальністю, але ми можемо не хотіти, щоб поведінка моделі сходилася з реальністю, бо то, що ми хочемо поміняти цю реальність, наприклад, така от є особливість у людей. Так. Який код, невеликий код на 2000 рядків? Я мав на увазі взагалі масштаби коду можуть бути. Ну, на жаль, я от не можу так. Я, я от навів приклади трьох цих от трьох чат-ботів з різними з різною кількістю рядків коду. От кажу, що той чат-бот Еліза, який будований на Максі, він десь приблизно 2000 рядків коду, а оті от два, вони там десяток рядків коду. Тобто, ну, в принципі, правила можна писати. Правил можна писати багато, але, звичайно, там є, знову ж таки, якась межа, за якою це вже робиться дуже, стає дуже велика система, і яку складно підтримувати, тому так, у правил є от ще й ще й таке обмеження, що коли система росте, то в неї та сама проблема, що і у всіх інших е систем, у всіх, всіх інших програм, що їх складніше підтримувати. А можна теж запитати, а правила будуть виглядати, вони будуть типу загардкоджені в самому коді. Це там будуть регулярні вирази, чи ще якісь інші форми? Чи це буде просто код мовою програмування і все? Ну, звичайно, там буде використовуватися те, те, що треба. Тобто там можна і регулярні вирази використовувати. Це ж теж, якби є. Частина мови, якщо вона словники можна туди там додавати так. так це, це, це все буде вважатися як те, що воно побудовано на правилах. Насправді можна якби підключати туди і елементи статистики. Знову ж таки, далі ми будемо говорити про таке явище, як енграми, яке може показувати наскільки багато шансів, що якісь слова стоять поряд. То от можна, наприклад, такий елемент туди додавати. Додавати якісь різноманіття. Знову ж таки, ось тут є шматочок, оцей доктор Аю, він відповідає за різноманіття, тобто тут буде викликатися функція, і буде вибиратися один із варіантів от цього звертання. То замість IU там може стояти щось інше. наприклад. От, от якесь таке. Ну, але це все, це все там можна вважати правилами. Е, далі, от я якраз хочу перейти до, до статистики і до мовних моделей. Взагалі, питання про те, що таке мовні моделі, е, це його варто запам'ятати, що взагалі у мовної моделі у неї одна задача. Вона має сказати, яка ймовірність певного тексту. Тобто вона на статистиці якийсь, ну не знаю, можна, може можна це і на правилах якось розписати, але от стандартно це на статистиці. Тобто береться, якісь там, скільки є у нас там реальних текстів, і на них якось вираховується, які тексти є реалістичними, а які тексти є нереалістичними. Тобто, там, наприклад, от у цього от тексту у нього має бути відносно високий якби, ранг. По, по ймовірності. У цього трохи нижчий, бо того, що хоча тут все реальні слова, але там вони якось неадекватно один біля одного стоять. А от це це вже просто набір букв. Це добре, що, що там букви, що там, не знаю, хоча без смайликів немає або щось таке. Але от він е має, бути, має мати найменший скор. Які є е, варіанти, які є. А, стоп, давайте ще е, про те, як можна, яке має стосунок мовні моделі до генерації тексту. Ну, власне, от дуже просто, якщо у нас є якась штука, в яку можна запхати текст і спитати, чи він реалістичний, то ми можемо зібрати з цього генератор тексту таким простим способом, що от у нас є якийсь там початок тексту, а ми потім підставляємо в кінець цього тексту всі можливі слова зі словника, і для кожного з таких отриманих текстиків, кожен з таких текстиків проганяємо через мовну модель. І те, яке дає нам більший результат, ми, ми кажемо, що добре, одне свіже мертвино. І повторюємо цю операцію вже з наступним цим. Ще раз проходячи по всіх словах словника. Тобто, от, наприклад, такий є варіант, як можна зібрати, далі про енграми. От коли говорять про мовні моделі, то не знаю, як мінімум Вікіпедія зразу говорить про енграми, бо це була одна, була одна якраз із перших. Один з перших підходів до мовних моделей. Що таке еграм? Енграма це якась певна послідовність елементів, ну, от, наприклад, слів тексту, і послідовність слів тексту певної довжини. Тобто, от у нас буде, наприклад, біграма, біграма за вікном. І ми можемо для от, всіх біграм цього. Тексту зібрати якусь статистику. Тобто, от у нас, наприклад, було речення там за вікном сонечком, за вікном весна, та я відносно давно готував цю презентацію, не відповідає реальності. Так ми можемо взяти оцей текст, його трошки при е, зробити, наприклад, все ловеркейс з маленької букви поприбирати. Пунктуацію, і от у нас буде такий підготовлений текст, і на ньому ми можемо порахувати ці от власне бігра. Можемо порахувати, наприклад, що у нас за вікном зустрічається два раси, і там після вікном зустрічається сонечко один раз, а один раз весна зустрічається. От таке. О, звичайно, на такому тексті ми особливо нічого тут не отримали, ніякої інформації, але якщо ми візьмемо там. Візьмемо корпус української мови і порахуємо на ньому якісь біграми, то там у нас будуть значно якісь цікавіші інсайти. Ми, наприклад, там побачимо, що за вікном воно ну, там зустрічається багато разів, а за вікна зустрічається мало разів. Щось таке. Ну так, от я тут написав, що має визначену довжину. Це, от власне, про це оця буква N. це важливий момент, тому що коли говорять про енграми, то часто якось інстинктивно здається, що воно ніби знаходить стійкі словосполучення або щось такого плану. Але це насправді не дуже важливо, бо того. що... З технічної точки зору значно більше важливо це те, що у них однакова довжина, і ми можемо завжди е, от, задати питання, чи от, саме оця конкретна послідовність слів, вона у нас має який, яку частоту? Е, далі, що маючи цю частоту, що можна зробити? Є така штука з Марков е, Assumption, допущення Маркова. Яке е, каже про те, що ймовірність наступного слова залежить тільки від ймовірності попереднього слова. Тобто, що нам е, е, не треба дивитися, типу, на всю історію, а достатньо подивитися на попереднє слово. І, от, власне, ці мовні моделі на енграмах, вони використовують це припущення Маркова, і, е, е, і це. Дозволяє виключно користуючись цим ймовірностями окремих енграм і ймовірністю попереднього тексту, е, вираховувати ймовірність типу, розширеного тексту. Таким чином, у нас виходить е, мовна модель. Ну, але насправді можна генерувати е, тексти на енграмах е, якось більш напряму, без, ну, обходячи цей от етап. Е, Перебору всього словника і е, обчислення ймовірності тексту через мовну модель. А там така досить проста схема, що у нас має бути якийсь шматочок тексту, з якого можна буде взяти перші n-1 слів енграми і потім просто подивитися по списку енграм, які у нас є там енграми, і вибрати найбільш ймовірні. Ну, тут, наприклад, є. Код, насправді, от, оцей от шматок коду він просто збирає анграми. Тобто, ось у нас ми із корпусу, тобто із тексту, ми вибираємо слова починаючи з якоїсь точки до довжини ангграму. Ну, О тут, насправді, типу тобто, довжина енграми мінус один. І е, записуємо в табличку енграм, дописуємо наступне слово. І таким чином у нас. Е, Вийде така табличка, в якій є е, певна послідовність е, слів, і далі список всіх слів, які коли-небудь зустрічалися після цієї послідовності слів. Вони тут ще навіть не дедупліковані, а просто в список дописуються. І потім як ми можемо зробити от, власне, цю генерацію. У нас є якийсь там рандомний текст, ми з нього беремо останні п'ять слів. Дістаємо з таблички N-грамів список слів, які йшли після цієї, після цієї N-1 грами, і з неї вибираємо випадково одне слово. Відповідно, оскільки вони у нас там не дедупліковані, то у нас ті слова, які зустрічалися частіше, вони будуть зустрічатися частіше. Ну, і от таким чином у нас нарощується елемент в тексті, і ми знову продовжуємо цю генерацію. Ну і отут. Я додав обмеження, щоб нагенерувати 100 слів. І от як у нас буде виглядати текст, згенерований цим кодом, якщо його запустити на, на цьому, на Кайдашевій сім'ї? Тут, до речі, це три грама. Тобто, це навіть не п'ята не грама, а тут береться тільки два слова, і відповідно до них генерується третє. І, бачите, воно, не то, щоб сильно зв'язне, але в, кожній окремій, в кожному окремому випадку складно побачити, що ж там пішло не так. Плюс, мінус зв'язний текст генерує. Якщо збільшити довжину n грами то тоді воно генерує вже такі, ну, прямо цитати бере. Ось, наприклад, оце було натреноване на Лісові пісні, то тут е, виходять розриви в логіці чисто за рахунок того, що е, імена персонажів вони були написані через пробіли, кожна буква вважалася окремим словом, і, відповідно, діапазону енграми грами не вистачає для того, щоб побачити, що було перед іменем персонажа. Тобто воно ім'я персонажа розписує правильно, Руса К, А. Через пробіли воно напише правильно, але воно не може побачити, що перед тим було слово робила. Якщо буде коротший, коротший, коротша енграма, то тоді якби, більше шансів, що щось буде цікавеньке, але в той же час більше шансів, що щось буде таке тупеньке. Так, про те, що таке енграми, та Енграма – це послідовність із елементів у тексті, Леся, правильно. Тобто насправді я хочу ще раз підкреслити, що це саме елементів, це не обов'язково слів, це можуть бути і букви, тобто можуть бути букви біграми, можуть бути якісь там інші токени. Це нам знадобиться пізніше, коли ми будемо говорити про токенізацію. Так що просто N-грама це саме про те, що у нас є, якась, є якийсь умовний текст, є якась. Послідовність елементів, і ми з них беремо якісь групи визначеної довжини. І от дивимося, наприклад, скільки разів ці групи в цьому тексті повторюються. Так далі, якщо мовній моделі згодувати твори, то чи може модель продукувати оригінальні сюжети у Дусі Кінга? Е, ну, от е, так, <ріст> Як би. це ж, е, в принципі, постійно це з великими мовними моделями, це прямо часто таке помітно. От навіть з енграмами воно теж можливо. Там складно сказати: чи, наприклад, енграми, вони на енграмах там не то, щоб сильно буде сюжет, але стиль буде правильний. Тобто, знову ж таки, Приводу сюжетів я хочу повернутися до першого свого спер до першої своєї ідеї, що читач важливий, що якщо людина захоче, вона і в тому, що генерує анеграмна модель, зможе знайти якусь логіку. Якщо ставитися дружньо до, до енграмної мовної моделі, то можна сказати, ну може вона отут там трошки помилилася і виправити її щось таке. Але там з іншого боку можна ставитися агресивно і сміятися над всіма, над всіма тими дурницями, яка вона генерує. Ну таке, в принципі, різні підходи, різні від цього бувають. Ну, різні емоції можна отримувати, не можна сказати, що тут які з них погані, які з них хороші, які допомагають. А, але можна питання, а. чи це буде саме генерація на рівні сюжету? Ну, все таки, це ж не буде в принципі генерація на рівні сюжету. Це буде генерація на рівні наступних слів і можливо. З цього вийти якийсь сюжет, але ймовірність, напевно, того, що буде якийсь цілісний сюжет, значно нижча, ніж що буде вдале наступне слово до попереднього слова, це, це безумовно. Тобто, от як можна сказати, що там великі мовні моделі, за рахунок того, що у них от можливість звертати увагу, вона не обмежена кількома попередніми словами. То у них значно більше шансів, що там вийде щось більш схоже на сюжет, ніж у Енграм. Бо то, що Енграми, це допущення Маркова, що тільки, тільки попереднє слово, там, або тільки там, три попередні слова, вони впливають. То, якби там, у великої мовної моделі значно більше шансів, що там вийде щось схоже на сюжет. Але я все-таки. Ну, моя моя точка зору на це така, що все-таки сюжет він народжується і в читачі також. Так що, та, звичайно, можна е, сказати, що коли е, модель, генеруючи текст, може звертати увагу на більш дальні зв'язки, то шансів більше, що е, читачу доведеться менше зусиль прикладати, а, але. Тибо навіть, навіть в такому тексті можна, якщо сильно постаратися знайти сюжет. Її бувають такі твори людей, в яких, щоб знайти сюжет, теж треба постаратися. Тому я не знаю, які претензії до, до моделей вони також не дуже надійні. Так, далі. Ще одна. Складова частина це вже е, насправді такий перехід до справді до великих е, мовних моделей. Тому що великі мовні моделі, вони базуються таки на нейромережах, не на такій простій штуці, як енграми. Тобто енграми це був от такий етап, він був ну, одна із перших мовних моделей. Це основано на е, те, те, що. Просувало статистику в обробку природної мови, то це от така важлива віха, але далі, далі от настали нейромережі з якогось певного часу, і там, чим, чим далі, тим більше шансів, що будуть тільки нейромережі. Кажуть, чого їх... їх теж насправді, як то кажуть, що всі філософські ідеї придумали в давній Греції, то так само можна сказати, що весь штучний інтелект придумали в 60-ті роки, але в 60-ті роки там е не було, як е би мовити, не, не було відеокарт, ну, так можна сказати. І тому було складно з тим, щоб е реально якось активно використовувати нейромережі, але з часом от там з'явилися. Персональні комп'ютери, відеоігри почали розвиватися залізо, і потім з'явився інтернет, з'явилася величезна кількість доступного цифрованого тексту. Це все дало дуже великий поштовх до розвитку нейромереж, до розвитку статистичних методів роботи з природною мовою. того та, нейронні мережі це зараз. Наше все. І от що я хочу розказати про нейромережі. Це буде так все дуже сильно спрощено, але мені здається, що ця, ця інтуїція з приводу нейронних мереж, вона насправді достатньо продуктивна, щоб її щоб нею користуватися. Як на мене, це нормально сприймати нейромережу як такий собі чорний ящик, який Отримує на вхід послідовність чисел і дає на вхід послідовність чисел. на вихід, послідовність чисел. Тобто він, що прийняв на вхід, то той видав на вихід, на вихід чорний ящик, і в нього там якась проста, всередині якась відносно проста система просто переровування чисел. Що значить числа на вхід? Послідовність чисел на вхід, у нас є якась там певна ситуація, до якої ми хочемо прикласти нейронну мережу, і ми цю ситуацію описуємо у вигляді якогось набору сигналів. І кожен з цих сигналів він має якусь певну силу. Тобто там, от це обрізаний шматочок ілюстрації до теми ембедінгів, але от він показує. Як воно приблизно працює. Тобто, у нас там є якась штука, і от у неї є такий показник того, що це жива істота, що мова йде про живу істоту. І от цей показник він там може бути, наприклад, 0,6. В якомусь іншому випадку він може бути мінус 08 або щось таке. У нас може бути якийсь взагалі там випадковий показник, про те, що це дієслово. І от там він в якомусь випадку мінус 0,3, а в якомусь випадку він 0,3. Так от нейромережа вона отримує на вхід от такий, от, такий набір показників, перетворює їх певним чином і дає на вихід знову ж таки якийсь, е якийсь набір показників. Які там можуть бути варіанти? Ну, наприклад, е от типові, типова задача. Яку вирішують машинним навчанням, це задача класифікації. Що у нас є, щось приходить на вхід, а на вихід ми маємо сказати, до якого класу воно належить. І як це часто робиться? Це робиться таким чином, що на вихід нейромережа має видати послідовність чисел, де кожне число це є ймовірність цього певного класу. Тобто, от воно має там. Показати, там, наприклад, що для, для когось воно має показати, що це от, ми його класифікуємо там як людину. Тут не взаємовиключні класи, того це не дуже підходить, але, наприклад, у нас буде там е собака, кіт і мафін. І от е нейромережа нам на вихід дає там, три числа: наприклад, 0,1, 0,5 і 0,4. і виходить, що от воно нам сказало, що це собака, а можливо Мафін. Так як працює нейромережа всередині? Знову ж таки, це дуже спрощена штука, дуже спрощений підхід. Але, як на мене, це правильний підхід. Бо того, що наскільки я знаю, і воно мене не підводило, це те, що нейромережі це про множення матриць. І це прикольно, бо того, що власне, на одному цьому множенні матриць можна уже використовуючи знову ж таки оцю от інтуїцію про нейромережу, як те, що приймає на вхід послідовність чисел і видає теж послідовність чисел, то можна от просто взяти її, всю нейромережу, взяти і звести до такого одного перемноження матриць. Давайте я тут швиденько розкажу про те, як працює множення матриць от, от ця частина матриця, в нейромережі, вона називається ваги. Чому вона називається ваги? Тому що множення матриць так працює. У нас, для того, щоб помножити матрицю, помножити якийсь там вектор на матрицю, ми беремо цей вектор і множимо послідовно на стовпчик матриці. Результати додаємо. І таким чином отримуємо результат ну, якби для першого елементу кінцевого, ну, кінцевої послідовності числа. І виходить, що у нас, от, наприклад, оце число в вагах нейромережі, воно вказує, наскільки сильно і яким чином перший показник того, що ми отримали на вхід, впливає на перший елемент результату. Відповідно, там, от, наприклад, ця віснірка, вона вказує, наскільки сильно другий показник того, що ми отримали на вхід, впливає на другий результат. Ну, там от, знову ж таки, 6 помножити на 2, наскільки перший показник впливає, 9 помножити на 3, наскільки е, другий показник впливає, і потім ми це додаємо, і у нас отримується якби, цей третій результат. Мені здається, що от це якесь там знову ж таки не обов'язково якесь ідеальне розуміння цього множення матриць потрібно, але якесь інтуїтивне розуміння, що ми можемо взяти будь-яку послідовність чисел, помножити її на матрицю правильної форми і отримати будь-яку іншу послідовність чисел. Мені здається, що ця інтуїція вона класна, вона е, корисна для розуміння. Того, як працюють нейромережі, і того, звідки якось береться їхня потужність. Так, Леся? Так, я питаю, чи матриці, так як і масиви, ну, приблизно чи виглядають, чи як це правильно запитати. Ну, в тебе це виглядає наче, як масив чисел, чи, чи неправильно ну, так, а так. А, Масив матриці, я не знаю, наскільки сильно вони в даному контексті відрізняються. Думаю, що це. Не так важливо, ну просто що, що важливо в понятті матриці. Це те, що там є рядки і стовпці. І що коли ми множимо вектор на матрицю, то ми множимо елементи вектора на елементи стовпця і отримуємо новий результат в, в комп'ютері. Там, наприклад, не знаю, в мові програмування Сі, воно, мабуть, буде називатися масив. Багатовимірний, буде так представлено. Дякую. Далі тут буде одна така деталька, яка в принципі важлива, але якщо вона не запам'ятається, то не дуже страшно. Ідея в чому? Що ви, мабуть, що чули про те, що в нейромережах там часто використовується багато шарів. Багато шарів в нейромережі. Там, чим, чим більше шарів, тим вона розумніша. Так от. Якщо взяти визначення нейромережі через множення матриць, то так ми теж можемо взяти, після того, як помножили один раз на матрицю, можемо помножити ще раз на матрицю, якусь там іншу, взяти, отримати там якусь ще іншу розмірність результату, потім ще раз помножити і ще раз помножити. Але з математичної точки зору отаке от послідовне множення, його можна звести до множення на одну матрицю. І того це... Насправді нічого, от нові шари додані таким способом, вони не дадуть. Це просто такий математичний факт, якщо чесно, то я навіть не знаю, як він доводиться, але от фа факт такий є: е, як що е, роблять нейрон, коли що роблять, коли пишуть нейромережі? Як додають оці нові шари таким чином, щоб вони несли якусь е, ну, додану? Додану вартість, додану ефективність, додавали до нейромережі. Це робиться за рахунок нелінійності. Інтуїтивно, це можна зрозуміти таким чином. От це, типу, є різні варіанти нелінійності, от, наприклад, от така дуже є класична нелінійність, яка використовується в нейромер... нейромережах. Суть її в тому, що е, всі значення, які будуть в, в результаті. Менше ніж нуль, вони виставляються в нуль, а всі інші зберігаються як були. Так от, чим, в чому фішка нелінійності для нейромережі? По суті, що робить нелінійність? Вона відбирає у наступних шарів нейромережі доступ до вхідних даних. Тобто, вона ну, якось відбирає частину інформації. І чим це добре? Це добре тим, що нейромережа, якщо вона хоче от досягнути свого там результату, хоче навчитися відтворювати правильні послідовності чисел на вихід, їй доводиться в оцих проміжних значеннях будувати щось суттєве, тобто якісь там виводити свої внутрішні нейромережеві абстракції. Якби є проблема в тому, що люди, як правило, не, не дуже сильно можуть зрозуміти абстракції, які там собі нейромережа придумала, але все одно от цей етап він якби потрібен, що нейромережа через те, що у неї немає прямого доступу до вхідних даних, вона, вона намагається знаходити якийсь там спосіб, як виразити. Більш загальну інформацію про ці вхідні дані у вигляді нової послідовності чисел. От це роль нелінійності. Другий елемент, який насправді мені здається, дуже схожий, і також прикольно просто про нього почути. Він такий досить оригінальний, це те, що коли тренують нейромережі, то є така фішка, називається дропау. Як вона працює? Що періодично, ну точніше не періодично, а доки тренується нейромережа, то частину вагів в цій матриці, їх занулюють, тобто їх там виставляють в нуль тимчасово, тобто там така маска ставиться, що ну тобто вони не видаляються назовсім. Ці числа, які там були, але ставиться нуль от для конкретно цього випадку. Тобто, що у нас там ми множимо матрицю, але от у нас, наприклад, так взяли і занулили оцю вісьмірку. І що це означає? Це означає, що у нас на друге значення результату не буде мати ніякого впливу те, що нам прийшло на вхід як другий елемент, для чого це корисно? Це корисно для того, щоб нейромережа намагалася знаходити не тільки якісь такі дуже прямі і очевидні залежності, типу того, от знов ж таки, як про те, що якщо негер прийшов в банк, то він не віддасть кредит. А якщо ми будемо робити дропаут, то тоді нейромережа не зможе це вивчити. І їй доведеться вчити якісь більш адекватні, ну, виводити якісь більш адекватні абстракції, виводити якісь більш адекватні взаємозв'язки, пробувати, наприклад, робити висновки не з одного показника, а там зразу з трьох, з чотирьох одночасно, щось таке. Тобто, от тут цікавий, просто такий момент, що як дропаут він от корисний для того, щоб Дозволити нейромережі бути більш гнучкою, знаходити якісь більш цікаві залежності, а нелінійність знову ж таки теж є такий метод, який заважає нібито нейромережі, але нелінійність це також такий метод, який саме дозволяє нейромережі робити щось розумне. Тобто, якщо не буде цієї нелінійності, то це буде. Лінійне перетворення, воно теж для деяких випадків корисне, але от коли додається цей елемент нелінійності, коли додаються, додаються нові шари в нейромережі, то нейромережі вже справді здатні робити якісь дуже цікаві штуки, Так що от такий просто пойнт з приводу того, що е -е -е як, е -е типу, те, ж, що ми можемо чимось заважати. Нейромережі насправді дає їй більше можливості, більші перспективи в вивченні чогось розумного, а я хотіла запитати, чи лінійність в принципі забезпечується без нейромереж алгоритмічним способом, просто програмуванням? Чи ну, не будь-яка лінійність? Ну, коли говориться про лінійність або нелінійність, то от оце насправді множення матриць це Така досить звичайна штука. Я вибачаюся, якщо я когось буду дезінформувати зараз, але мені здається, що це просто називається лінійна регресія. Тобто, насправді, є багато інших методів машинного навчання не тільки от нейромережі, а є якісь і простіші. І, от, наприклад, коли ми просто підбираємо коефіцієнти під показники вхідних даних і отримуємо якийсь результат на вихід. Це простіша штука, і мені здається, я точно не пам'ятаю, Мені здається, що це якраз називається просто лінійна регресія. Тобто, це також метод машинного навчання, але він, ну, він обмежений. Він не може багато яких таких штук, які можуть уже нейронні мережі саме за рахунок того, що вони мають оцей проміжні, проміжні етапи, на яких вони можуть вводити свої абстракції. Так. Про те, що дропаут занулення тимчасове, і чи є сенс повертати нейронам нейропластичність після навчання? Е, ну, занулення, воно мало того, що тимчасове, воно ще й випадкове. Тобто, воно кожен раз інше. Тобто, коли у тебе є один приклад, там буде одна частина занулена, коли буде інший приклад, інша частина занулена. І виходить, що якщо ми не будемо робити занулення, що власне і робиться вже під час того, коли запускається нейромережа в продакшені, то там нейромережа виходить, що зможе просто опиратися на дані від, ну, від всіх, ну опиратися на дані всіх тих сигналів, на яких вона вчилася. Тобто, це це добре. Це, це справді покращує результат, ну, типу, робить його більш надійним. Тобто, і от цей дропаут він насправді є. Ще є таке просто явище, називається е, оверфітінг, Коли мережа навчається ідеально відповідати на ті питання, які були е, в, е, в наборі Рані для на тренінг сайтів. Е, і е, тоді вона, вона якби ідеально відповідає. А коли їй показують щось нове, то вона відповідає якусь єрість. І е, виходить, що якщо робити оцей дропаут, то тоді нейромережа вона не, не зможе так сильно заоверфітитися під тренувальні дані, бо того, що вони для неї будуть виглядати по-різному. І вона не зможе от запам'ятати, що от якщо у нас там показник от саме такий, якийсь один, то це значить, у нас точно, от саме е, от оцей е, е, елемент трейнсету, і значить, на нього треба давати таку відповідь, то їй доведеться дивитися зразу на багато елементів, і, і причому там в якихось випадках дивитися на якийсь такий набір, в якихось випадках дивитися на якийсь такий набір. А, і коли ми потім уже в продакшені знімемо дропаут, то вона просто от зможе дивитися зразу на все і зможе використовувати всі ті шляхи. Отак, от мабуть, що якщо аналогія з нейронами е, справді була, то так е, що е, людина там може Насправді вивчитися з тим, щоб робити висновок, дивлячись там на якусь одну сторону предмета, окремо вивчитися, дивитися на іншу сторону предмета, але потім, коли її там випустити в дикий світ, то їй візьмуть і предмет покажуть з обох сторін, і вона зможе зробити якийсь надійніший висновок, хоча б навіть просто взявши середнє між тими двома висновками, які вона отримає. Від того, щоб подивитися на ці обидва предмети. Так, Rectified linear unit, дякую. RELU. це Rectified linear unit. Rectified, я так розумію, щось це пов'язано з тим, що там гострий кут. Це, до речі, е, такий мінус цієї функції, е, бо того, що. Е, Знову ж таки, це такі детальки, що нейромережі їм треба диференціюватися. І от коли у функції такі кутики, то вони погано диференціюються. Це, це те, що я пам'ятаю, і того є, а, а, наприклад, Елу, який краще диференціюється, Здається так. Але й та, я в цих математичних штуках не дуже добре розбираюся, того краще поверите якось окремо. Піду далі. Уже візьму якийсь конкретніший приклад нейронних мереж, що знову якось повернемося до природної мови. Е е рекурентні нейронні мережі. Це про що? От у нас є текст. Текст він складається там з якихось елементів, ну, зі слів, наприклад. Як ми можемо цей текст згодувати в нейронну мережу? Е Знову ж таки, на вхід нейронній мережі нам треба подати е, якийсь, якусь послідовність чисел. І ця послідовність чисел вона має бути якоїсь визначеної довжини, це важливо знову ж таки, того, що от у нас що таке нейрона мережа це от беремо таку інтуїцію, що це матриця. Нам треба мати розміри цієї матриці, вона має натренуватися. І от, а, а текст у нас він може мати різну довжину. І от як е, вирішували питання, насправді зараз інакше вирішують. Зараз комп'ютери потужні, і можна взяти хоч весь текст зразу, е, але от е, раніше це було неможливо і е, брали по одному слову: як працює рекурентна нейронна мережа? Це одна нейромережа. Яка бере на вхід вектор слова. Далі буде ще, ну, якби наступна тема, це якраз буде про вектори слів. Я бачив, що там річка питала про звідки беруться вектори слів. От про це буде далі. Але зараз просто приймемо так, що у нас на кожному слові написано, що це слово, воно там дає нам сигнали по такому, по такому, по такій, по такій, по такій ознаці, по, по якомусь набору ознак. І ми, от цей. Набір чисел, ми його згодовуємо в нейронну мережу, і вона нам щось видає. Як можна працювати таким чином з текстом? Можна взяти те, що нам нейромережа видала на попередньому етапі, сконкатенувати це із послідовністю чисел, яка у нас відповідає поточному слову, і от це у нас буде вхід для нейромережі. Тобто ми кожен раз беремо попередній стан поточне слово, проганяємо через нейромережу і отримуємо новий стан. Цей новий стан знову ж таки йде е, на вхід, як цей попередній стан, поточне слово знову проганяється, знову отримується новий стан. І таким чином ми можемо послідовно пройтися по всьому тексту і зібрати в оцей от поточний стан інформацію про всі слова. Якби все класно. Єдиний є мінус. Це те, що оскільки воно відбувається послідовно, і оскільки у нас знов ж таки розмір цього стану, він обмежений. Знову ж таки, ці матриці, то у нас є певний розмір матриці, і яка вона стовпців, у нас кількість стовпців, такий у нас буде цього, цей розмір поточного стану. Розмір стану обмежений, відповідно, інформація у нас буде перетиратися. Тобто інформація від останнього слова вона завжди буде, очевидно, мати е, значно більший ефект на результат, ніж інформація там самого першого слова. І це не прикольно, того, що, хоча в природній мові і справді попередні слова впливають на поточне слово дуже сильно. Як ми побачили на енграмах, що навіть достатньо просто дивитися на частоти енграм, і вже виходить щось досить схоже на природну мову, але все-таки буває часто потрібно подивитися і кудись дуже далеко. Так, от це питання пробували вирішувати і от, пробували його вирішувати навіть в такій архітектурі, тобто, що у нас є щось, якийсь проміжний стан, і є поточне слово, і ми от якось проходимо. Придумали таку штуку, називається LSTM, Це знову ж таки не обов'язково тут сильно це розуміти. Мені просто здалося, що це прикольна тема. Вона насправді була ключовою, ну ключовий такий винахід. Він потім от замінився. Повністю перекрився цими великими мовними моделями, в принципі, хоча і далі використовується, бо того що великі мовні моделі все-таки складна штука, а ці LSTM, вони відносно прості. Ну але тут якби цікаво, просто подивитися, які бувають різні архітектури нейронних мереж, і як можна хитро намагатися їх використовувати для того, щоб обходити всілякі, такі, здавалось би. Складні, складні питання. Це питання про те, що у нас типу, далекі зв'язки пропадають. Так от поговоримо про LSTM. Особливість цієї системи, яка розшифровується long Short Term Memory, довга, короткотривала пам'ять. Тобто, що тут якби короткотривала пам'ять, але вона довша, ніж в рекурентних нейронних мережах. Система тут полягає в чому, що у нас є якийсь певний внутрішній стан моделі. Це називається cell state. і на нього слово не може впливати безпосередньо. Тобто, якщо в звичайній рекурентній нейронній мережі ми просто брали там, множили слово на матрицю і отримували новий поточний стан, то тут так не можна. Тут зроблено складніше: тут є окремі маленькі нейромережки, які кожна виконує якусь маленьку функцію. Наприклад, є окремий модуль, який відповідає чисто за те, яка частина. Того, що було в внутрішньому стані нейромережі, буде забута. Тобто ми дивимося на якесь слово, проганяємо його через нейромережу, вона нам видає послідовність чисел, де кожне число вказує, чи забути нам поточну комірку, чи залишити як є. Далі ми не можемо просто слово взяти і записати в пам'ять. Ми маємо окрему нейромережу, яка Вираховує, які із параметрів цього слова ми хочемо записати в пам'ять. І знову ж таки, потім там ще є окремий пункт, який от вираховує, які із параметрів поточного внутрішнього стану підуть на вхід для наступного слова. Отак. От Давайте це розберемо на прикладі. От у нас допустимо, що в пам'яті є якась комірка, де записано, чи слово, чи підмет був множиною. І от коли ми натрапляємо на якесь слово, ну, на якийсь іменник в називному відмінку, який має стати підметом, він має підмітити. Отут, на цьому модулі забуття, він має видати для цієї комірки, яка відповідає е, множині іменника, він має видати нуль і, і от затерти цю комірку. І далі, отут на е, input gate, на модулі введення, він має, навпаки, цю комірку якраз пропустити. І таким чином у нас вийде, що наш новий іменник, він візьме і перетере те той елемент той елемент пам'яті який відповідає множині. то от таким виходить що за рахунок того що так от ускладнили архітектуру нейромережі їй дали такі от інструменти як можна більш акуратно взаємодіяти з своїм внутрішнім станом а не просто у нас як звичайним множенням матриць що у нас все впливає на все а от тут такий більш якийсь делікатний підхід. І за рахунок цього, якщо там буде, наприклад, дієслово, воно не буде затирати цю комірку, яка відповідає за множину іменника, бо то ж воно її не стосується, і воно що тут. Поверне одиничку, що тут поверне нуль і не змінить результат. І відповідно, хоч цей хоч це іменник, у нас там був 10 слів назад, ми все одно збережемо цю інформацію. Ну і другий варіант, який я хотів навести, це те, що у нас може бути не іменник, а у нас може бути наприклад пунктуація. І коли у нас крапка, то тоді там у нас на input gate у нас там не буде казати, яка там нова множина. Цього іменника, але тут у нас буде затиратися, бо того, що у нас все. речення закінчилось, підмет немає роді. Так, слухаю питання. Не маєш уявлення, скільки це нейромереж цих маленьких могло бути всередині рекурентної мережі? Ну, от тут от все це намальовано. Тобто, як з рекурентною нейромережею у нас є одна, ну, одна нейромережа. Вона може складатися з кількох шарів. Але по суті, це от, якби одна нейромережа. Вона на вхід щось отримала і на вихід видала іншу послідовність чисел: один чорний ящик. А от LSTM це складніша штука. Тут от написано скільки є цих маленьких нейромережечок. Вон, тобто, о, якісь є окремі п'ять виходить. Ну просто я подумала, що це схема, і що насправді там може бути їх набагато більше, залежно від потреб обробки, тексту чи якось так. Ну, це ж якби заглядання всередину, І, але от по суті, це е, воно ну, це, це один отакий от юніт написано, юніт LSTM. Е, насправді, е, нейромережі знов ж таки, це дуже корисна штука, уявляти її як чорний ящик. Знов ж таки можна оглядати, як уявляти як просто цю е, просто множення матриць. А можна виглядати уявляти як щось складніше? Так от, чого корисно уявляти як чорний ящик? Бо те, що ці чорні ящики їх можна скидати в нові чорні ящики. І у нас от е, тут один чорний ящик, другий, третій, четвертий, п'ятий. Але ми потім можемо це все мати як один, ще один чорний ящик, і можемо його використовувати ще раз, тобто е, ну, використовувати в якихось складніших архітектурах. Тобто... Ти кажеш, що може залежати від того для чого використовується так. LSTM, їх можна використовувати по різному їх можна використовувати напряму, тобто взяти один раз, прогнати LSTM, і щоб вона нам зразу видавала тех слова, наприклад. Тобто для як знову ж таки воно ж по суті так само працює, як оце, що у нас для кожного слова воно також і видає е, якусь послідовність. Чисел на вихід, і ми можемо цю послідовність чисел на вихід інтерпретувати як там, частину мови слова, або як якісь там інші дані про слово. Ми можемо це робити безпосередньо. Ми можемо взяти і прогнати ще один ЛСТМ в іншу сторону, тобто зробити так, що в нас от в одну сторону, тобто спочатку перше, друге, третє, четверте слово, а потім назад е, пройтися. Уже іншою натренованою нейромережею, ну тобто тренувати їх якби одночасно, але от іншої нейромереже, яка буде йти від останнього слова і брати результат роботи попередньої нейромережі. От такі у нас вийде, типу двошарова нейромережа, яка рухається по тексту в протилежні напрямки. Наприклад, таке. Тобто, от є такий прикол у нейромереж, що їх можна. Комбінувати і робити якісь дуже складні архітектури. Дякую. Так, чи LSTM має бути більшого розміру, якщо там диференціація? Тут я що можу сказати, що воно так звучить, що типу нейрон відповідав тільки за підмет. Це умовно так кажучи, тому що ми насправді дуже часто не знаємо, за що там кожна. Ну, кожен окремий нейрон відповідає це складно з нейромережами. Це одна з головних їхніх проблем, що вони все-таки чорні та, ящики, що і плюс, і мінус. Але і в звичайних нейромережах воно ж теж так само працює. Тобто завжди один показник він відповідає за один показник, це також якби, важливий момент. І ми зараз про нього поговоримо в ембедінгах. У нас кожен. Елемент, кожен сигнал, він все-таки один сигнал. Він, наприклад, в залежності від свого е, розміру, від в залежності від своєї сили, він безпосередньо не починає означати щось інше, щось таке. Тобто, що в одному числі можна закодувати тільки одне число, і це, от, типу, не, не залежить чи від е, чи це буде LSTM, чи це буде якась інша нейронна мережа. Тобто та приклад про підмет він був з голови у справжнього LSTM може бути, що оцей, от це буде якесь своє власне нейромережеве поняття підмета, яке буде включати в себе там, не знаю, в тому числі і колір або швидкість або множину. Тобто, от воно насправді може включати в себе цей відтін, ці відтінки також. Але це не значить, що воно реально себе в них включається. Просто от для нейромережі виявилося, що отака абстракція, от, от таке одне поняття, то один, от такий один показник, він має сенс. Просто що ми, коли на нього зі сторони дивимося, він нам здається, що він розпадається на кілька показників. Але насправді для нейромережі це завжди буде просто один показник. Так, от зараз починається одна тема, яка не знаю, мені дуже подобається, бо того, що вона така магічненька трошки і весела і цікава. Це якраз про те, як слова можна представляти у вигляді чисел. Перше, що треба точно зрозуміти, запам'ятати, це те, що ми не можемо нейромережі. Казати про якісь штуки у вигляді ординалів. Ми не можемо казати, що от у нас там є чотири класи, ми не можемо казати, що от у нас ми в перший, першим числом запишемо номер класу. Так робити не можна. бо того, що у нас, Оскільки у нас все це просто множення матриць, то у нас кожне число це саме число, це сила сигналу. Тобто це… Каркардинал чи карт е це сила сигналу, і, відповідно, якщо ми будемо представляти, наприклад, слово як його номер в словнику, то у нас виявиться, що там слово А воно е значно менш сильніше, ніж слово там, не знаю, яхве ябіда, або щось таке, е як можна це вирішувати інакшим способом. От є один дуже простий і надійний спосіб: це що ми представляємо кожне слово у вигляді послідовності чисел, де кожне число показує ймовірність, що це саме оце слово. Це буде one-hot-encoding. тому що у нас, наприклад, там є словник з п'яти слів, і ми слово яблуко закодуємо одиничкою. В тій позиції, яка відповідає ймовірності, того, що це слово яблуко, це хороший метод кодування. Він використовується як на вхід нейромережам, так і часто на вихід. Тому що, як я казав, що часто буває така задача, як класифікація, і тоді справді дуже зручно взяти так і, і зробити, що вон, у нас є там, наприклад. От це можна так прямо і розглядати, що у нас є задача класифікації картинок, умовно кажучи. І ми маємо отакі п'ять класів, і нейромережа нам на вихід має поставити тут числа, які відповідають ймовірності того, що от те, що вона побачила на картинці, це яблуко, мішок, кіт, собака, число. І от це, типу, нормальний підхід. Це кодування. Але у нього є такий мінус. Навіть не один а два мінуси. Один мінус це те, що воно велике виходить. Тобто, що одне слово, для нього треба великий вектор. треба Вектор довжини, як цілий словник, і там в цьому всьому векторі інформації корисної дуже мало, тому що все нулі. Це один мінус, що типу, багато місця, а мало користі. А другий мінус це те, що просто що мало користі, що у нас е, між котом і собакою виявляється така сама відстань, ну, тобто вони настільки сильно між собою відрізняються, що е, і цей мішок, і яблуко. Тобто вони просто абсолютно різні. З точки зору цих векторів, і це не прикольно, тому що, ну якщо згадати от цю ідею, що у нас на вхід може йти як послідовніх чисел, як сили якихось певних сигналів, то ми дуже легко можемо придумати, щоб додати тут ще один стовпчик живого, наприклад, і щоб воно у нас у кота і у собаки теж було одиничка. А у Мішка було ноликом, і це, очевидно, буде корисно. Ну, тобто, це інтуїтивно зрозуміло, що це буде корисно. Але, якби такий підхід, звичайно, теж є: що можна це вручну ходити і додавати оці штуки. Це називається feature engineering, підбирання е параметрів, характеристик, які можуть бути корисні для нейронної мережі. Але мінус в цьому такий, що. Як і з тим, щоб на правилах щось робити, так і також треба такий спеціаліст, який буде розбиратися, треба пробувати. Не факт, що воно вийде. І того краще, щоб це все за нас зробила статистика. І от насправді є такий дуже. Простий, гарний, ефективний спосіб, це не єдиний спосіб, як отримувати ембедінги. це навіть не головний спосіб, як отримувати ембедінги. але він ну настільки якийсь очевидний і гарний, що мені захотілося його вам розказати. Можна взяти той самий вектор, який довжиною як словник, але в нього записувати не одиничку для цього слова. А пройтися по корпусу текстів і для кожного слова дивитися на його сусідів і збільшувати відповідні числа в колонках, які відповідають цим сусідам. Наприклад, от у нас є якийсь там корпус з трьох речень, I like deep learning, I like NLP, I enjoy flying. І от у нас, наприклад, який вийде оцей вектор для слова like. Ми подивилися, що воно два рази зустрічалося поряд зі словом I. Ми подивилися, що воно один раз зустрічалося поряд зі словом DIP, один раз зі словом NLP. І там не знаю, от наприклад, що крапка вона зустрічалася з Learning LP Fly. Класно. От у нас уже е, очевидно, що даних трошки більше. Що є шанси, що нейромережа з цього щось зможе отримати, і воно там на цьому маленькому корпусі можливо це і не так сильно видно. Тобто, що тут можна побачити? Можна побачити, що лайки like енджой вони схожі по параметру того, що вони поряд з Ай зустрічаються. Відповідно, може вони дієслова, або щось таке собі можна придумати. Ну але якщо взяти на великих корпусах, то там справді ці Сигнали про те, що слово зустрічається поряд з якимось іншим словом, вони важливі. І це от є такий афоризм, який в, цих, в цьому в контексті ембедінгів часто зустрічається, що ми можемо сказати про слово по його друзях. Які слова друзі, таке, таке це і слово. Ну і далі тут, якби такі знову ж таки математика рулить ці е е е е лінійна алгебра. Є така штука, як зменшення розмірності, можна взяти от, от, от цю от матрицю велику словника, і її зменшити розмірність. Інтуїтивно, як це можна зрозуміти, що у нас може бути, наприклад, що якісь колонки просто дві однакові колонки, наприклад, і ми можемо одну з цих колонок забрати, бо того ж ну, ходить, що вона не є якимось додатковим сигналом. Тобто, от воно при, приблизно так працює. Воно там трошки складніше працює, там можна е, задавати, типу, до якого розміру зменшити розмірність, воно буде втрачати в точності, але от воно, типу, коротше кажучи, є математичні методи, як це можна зробити з найменшою втратою е, даних. Що далі цікаво, з от всім? Коли говорять про послідовності чисел, про вектори, є такий момент, що вектор його також можна сприймати як координати точки в якомусь просторі. І взагалі з векторами можна робити всілякі математичні операції. І от прикольно, що якщо збудувати ембедінги, наприклад, оцим. Таким простим способом, як порахувати сусідів, то там уже з'являться такі от емерджентні властивості. Наприклад, що можна взяти, відняти від вектора там від вектора чоловіка відняти жінку, і потім отой от вектор, який у нас вийде, додати до королеви, то у нас вийде точка. Яка буде недалеко від точки, яка відповідає слову кінг. Щось таке. Ну, або, якщо це інакше описати, що якщо відняти від man-woman, від king квін то у нас вийдуть схожі вектори в результаті. Так само от там з е, е, минулим часом, е, так само там зі столицями країн, і, і взагалі, що у нас е, ці е, схожі слова, вони будуть. В цьому просторі недалеко один від одного. Там про, про відстані між векторами, ну, окей, це можна поговорити, ну, але давайте це залишимо просто на інтуїтивному рівні, що от вектор це у нас послідовність чисел, і кожне число це, типу, його координата по якійсь осі. І от якщо б у нас там був ембедінг розмірністю 3, то це от у нас було б в тривимірному просторі. Там тут плюс 3, тут мінус 2, тут плюс 1. і ось у нас там якась точка в цьому просторі. І е, виходить, що embedding розмірністю 2, ну це знову це це така ілюстрація, що насправді ембедінги. Вони в Дуже багато розмірному просторі, але інтуїція от має бути десь така, що ембедінг це от ми беремо слово і його розміщаємо в якомусь просторі значень. І в ньому є різні розмірності, різні сигнали для кожного слова. І властивості ембедінгів така, що схожі за якимись ознаками слова, вони будуть поряд один одним. Ось звідси я брав цей шматочок картинки. Тобто, от у нас є кіт, і він сильно котячий, а цей АПЕС він не сильно котячий. І ми можемо там взяти вектор там, чоловіка, відняти від вектора жінки, і у нас буде те саме, що взяти вектор. Орля відняти від вектора ФРЛФ, це можна просто подивитися. Ну і отут знову ж таки про це зменшення розмірності. Є якби зменшення розмірності для того, щоб це можна було візуалізувати гарно, але є і таке зменшення розмірності, яке просто для того, щоб було зручніше працювати з даними, не розмірність 300, тобто, не розмірність там 100 тисяч, як розмір словника, а розмірність 300, такий, наприклад. Типова довжина ембедінгів була ГЛОВ. Зараз в великих мовних моделях там, здається, тисяча з чимось розмірність ембедінгів, ну а це вже деталь. І, і так, і, мабуть, що ще такий важливий пункт це те, що ці... От я розказав про цей спосіб створення ембедінга за рахунок того, щоб порахувати сусідів, то насправді є, коли тренується нейромережа. То можна зробити, щоб вона також тренувала імбедінги. От це такий цікавий момент, що коли вона, у неї відбувається оце поширення градієнту назад, вона може адаптовувати ваги, але вона в тому числі може доходити і до того, щоб адаптовувати імбедінг. якби, велика кількість вони тренуються уже саме таким чином. Тобто, там береться не не, не якось ззовнішньо, не на якихось там корпусах збираються дані, а просто вже в процесі тренування нейронної мережі ембедінги адаптовуються під конкретну задачу, що теж дуже прикольно, бо того що воно дозволяє, наприклад, якщо там, наприклад, для цієї задачі там неважливо котячість, то може ця колонка займеться якимось іншим показником цікавіше. П'ять цифр, це як приклад. Це було про ось це, я так розумію. Так, це просто приклад, що от у нас, якби був словник з е, п'яти слів, то у нас би було у нас був, був би оцей one-hot закодований такий імбедінг умовний, е, то він би був складався з п'яти чисел. Далі. А менше п'яти може бути? Е, Ну, коли hot кодування, в нього має бути довжина саме така, як довжина словника, бо того, що ми, кожне слово йому має відповідати от конкретно одне число. Okay. Тобто, так, да, якщо буде маленький словник, якщо у нас буде тільки два варіанти там е мова, яка складається з двох слів, то тоді, та, тоді <клух> нам буде. Достатньо мати, достатньо мати два числа. Е так. Е це я не знаю звідки це бралося. Я думаю, що ну це, це мені, чесно кажучи, не сильно схоже, що це е... вихідний шар для класифікації. Мені все таки трохи більше схоже, що це е... такий імбедінг. Ну я, я от та, я все-таки е, думаю, що це, це, це саме було про ембедінги, і е, це взяли якісь ембедінги, їх скоротили і просто якось на око підібрали числа. Або це взагалі просто на око підібрані числа, і та стосовно того, чи можна туди так просто додавати якісь е, новий нову колонку, то ну так. Нейрон там можна ж якби змінювати розмірності цих внутрішніх шарів, і щось вона туди покладе, але що, невідомо, не знаю, чи це відповідає. А, оце цікаве питання: чи можна з цього вектора різниці попасти в слово Capital? Ось питання та, про цю картинку. Я думаю, що не можна. Я думаю, що це все-таки, що Capital, воно несе в собі набагато більше інформації, ніж просто відношення країна і її столиця. Я думаю, що, ну, як мінімум, так просто подумати, що, по-перше, там Capital, воно ще може значити капітал, а, а по-друге, Capital – це все-таки. Типу слово, це іменник. А у нас, коли ми віднімали е, там столицю від країни, е, то у нас і столиця і країна вони теж іменники, і відповідно, у нас виходить, що оця частина іменника мала пропасти. Тобто, от е, якісь такі штуки можуть статися. Тобто, все-таки е, відношення і Самі сутності, це трохи різні штуки, і я би не не ставив на то, що воно може попасти. так та, Далі ж правильно, це абстрактніша категорія відношення країна столиця Так, правильно, Андрій. Андрій пише в чат GPT нова розмірність 3000 ембедінга, але можна скоротити до будь-якої довжини. Ну так, от, от, власне, є, якби ці. Технології скорочення розмірностей можна скорочувати так, як це буде зручніше. Тут, як би в чому прикол ембедінгів, що коли вони натреновані, то от за рахунок того, що у них є такі емержентні властивості, їх потім можна використовувати для якихось завдань, ну, взагалі сторонніх. Тобто, от в чому була фішка, що е, натренувати ембедінги, от, наприклад, от цим способом, щоб порахувати сусіди, їх. Відносно просто, тобто, просто треба мати величезний, якби величезний об'єм тексту, просто взяти, порахувати і отримати от такі, от якісь якусь вижимку про слово, яка дає нам якусь цінну внутрішню інформацію про слово, ту, яку ну якось інакше складно отримати. А потім ми можемо. Коли використовуємо, ми можемо використати ці ембедінги для нашої спеціалізованої нейронної мережі, яка там, наприклад, от перевіряє, чи, чи коментар він позитивний чи негативний, під, під нашим продуктом, то, виходить, що даних, щоб натренуватися на тому, чи коментарі позитивні чи негативні, їх значно менше ніж просто текстів. І виходить, що якщо ми будемо е, брати е, і тренуватися тільки на тих даних, які нам безпосередньо дані для наших задачі, то ми натренуємося менше, бо того, що ми, наприклад, е, нам зустрінеться слово е, не знаю, е, супер, а не зустрінеться слово класно. А, а, і виходить, що наша нейромережа вона не зможе просто вивчити, що слово класно воно теж означає, що відгук позитивний, а воно вивчить тільки про те, що супер це відгук позитивний. А якщо ми будемо використовувати імбедінги, то у нас що слово супер, що слово класно воно буде представлено у вигляді от якоїсь там послідовності чисел, і у супер і у класно через те, що ці два слова вони в Принципі, схожі, зустрічаються в схожих контекстах і так далі, то вони в ембедінгах, скоріш за все, будуть мати якісь спільні показники. І от, якщо ми будемо тренувати нашу нейромережу, нейромережу використовуючи ембедінги, то хоча наша нейромережа побачить ембедінг тільки слова Яке там у нас було супер чи класно, ну тільки одного із цих слів воно побачить цей імбедінг, але воно е зверне увагу скоріш за все, ну тож не тільки це ж буде слово бачити, воно буде бачити якісь там інші слова. Воно, скоріш за все, зверне увагу на потрібну частину імбедінга. І коли прийде це друге слово, то воно. Побачить, що от цей от другий ну, як потрібна частина ембедінга присутня, і хоча вона цього слова раніше ніколи не бачила, але от є якийсь сигнал, який дає можливість сказати, що все-таки цей відгук позитивний, хоча тут якось виражаються не нашою мовою. Так це ми все говорили про те, як на вхід приходять слова. Так от, ембедінги вони ще мають корість, користь і на вихід. Тобто, якщо у, з якимись там простішими задачами класифікації, це достатньо нормально, що от у нас є кілька класів, і ми для кожного класу видаємо ймовірність. Типу, Окей, для багатьох задач це добре. Але з мовою трошки інша ситуація, тому що в мові багато слів, вони в принципі синонімічні. І нам часто буває важливо не те, щоб нам от якесь конкретне слово видало, а щоб нам видало, ну хоча б в якомусь радіусі слово. Бо того, що е, якщо у нас там, наприклад, якщо зробити все чисто на ймовірностях, у нас так може виявитися, що нам видасть що ну, типу, всі слова вони там близько до нуля мають ймовірність, ну і не знаю, як я вибрати, і це, це не прикольно. Бо того, що вони там всі близько до нуля мають ймовірність, але слово там не знаю, велосипед і слово під вони, ну, вони різні. все-таки. І якщо генерувати чисто на ймовірностях, то от є якби шанс, що будуть всі ймовірності достатньо низькі, нейромережа не впевнена. І видає, що попало, а можна попросити її замість того, щоб генерувати от, чисту класифікацію по конкретних словах, попросити її генерувати ембедінг, тобто генерувати якусь точку, от, послідовність чисел, яку яка буде позначати якусь певну точку в цьому просторі, вона скоріш за все не буде збігатися. Точно з точкою якогось слова, бо того що знову ж таки, типу, в ембедінгах, там ці дійсні числа, рівність дійсних чисел це така дуже специфічна штука. Так от, воно там десь тикне приблизно сюди, але ми все одно будемо знати, що це скоріше щось живе, ніж якесь дієслово, і, і там візьмемо найближче і. Навіть якщо от в, цьому, в цій ситуації може якось краще би підійшов кіт, все одно краще буде, якщо ми туди згенеруємо собаку, ніж якщо ми туди згенеруємо квіточку. От, от якийсь такий момент. Тобто у ембедінгів є ще й такий плюс, що вони дають е, можливість адекватніше помилятися при генерації. Так. Наступна така цікава тема це токенізація. Ми, ми говорили про енграми, про те, що от енграми – це послідовність елементів, і взагалі що текст це от якась там послідовність елементів. Які це можуть бути елементи? Типу, з n грамами як ми поступили, ми почистили всю пунктуацію, зробили це з маленької букви, і взяли, що у нас елементи це слова. І це класний підхід, він якоюсь мірою працює, але його, у нього є які мінуси. Це те, що якщо нам колись попадеться якесь незнайоме слово, то ми не будемо знати, що з ним робити. Звичайно, воно так собі звучить, що таке незнайоме слово. Взяли там весь інтернет. Подивилися, і от у нас всі слова знайомі. Але ні. По-перше, ну, типу, люди придумують нові слова постійно. А по-друге, навіть якщо люди не придумують нові слова, то вони помиляються. І це нереально, щоб взяти і змусити нейромережу вивчити всі варіанти, як можна зробити 10 помилок в слові з трьох букв. Тому це, от слова, це все-таки така досить небезпечна штука, от саме за рахунок того, що будуть невідомі слова. Звичайно, навіть так це не то, щоб там абсолютно критична проблема, тому що, як ото казалось, що ми знаємо слова по його сусідах, так і в принципі і нейромережа може. Якось спробувати вгадати, що ж там за слово стояло чисто по сусідах. Типу, ну оскільки знову ж таки, оскільки ми знаємо, оскільки вона знає тільки про слова, то вона не зможе подивитися на те, на що то слово схоже, воно просто побачить, що тут стоїть незнайоме слово, все. Але хоча б по сусідах вона може подивитися і спробувати здогадатися, що ж там насправді було, яка з нього користь. Того от слова, це. Нормальний підхід, але він має отакий от досить помітний мінус. Другий варіант це по буквах. Уже, типу, нижче спуститися не можна, це якби ми беремо буквально всю інформацію з тексту, але в цьому До пікселів можна спуститися. <сумізація>, і пікселі це все-таки уже не про текст, це про картинки. А, це от. а, а текст він ж закодований у вигляді букв. який є в цьому мінус. Це, звичайно, так трошки хачний приклад. Ну, Не зовсім так. Коли ми беремо на рівні символів, то ми беремо там і пробіли теж, але ось візьмемо, наприклад, отак. Нам це теж досить складно буде цей другий рядочок прочитати, тому що треба розділяти слова. І, от, типу, проблема того, щоб нейромережа вчилася читати текст на рівні букв, він в тому, що нам доводиться, щоб ну, ми змушуємо мережу нейромережу по суті вчитися якихось таких відносно простих речей. Їй доводиться на це виділяти якісь свої окремі ресурси, тобто от, вивчати, яким чином там складати слова. І якщо ми там будемо робити, наприклад, якісь LSTM проганяти, то у нас на кожному етапі буде приходити там інформація про те, що от у нас тут така буква, а тут у нас така буква, а тут у нас така буква. І... Виходить, що нейромережі дуже багато доведеться робити внутрішні роботи для того, щоб от, вирішувати, чи змінювати там свій стан, чи не змінювати свій стан. Ну і крім того, тут які ще можуть бути. Ті мінуси, тобто це один мінус, це я тут забрав пробіли, трошки нечесно. А, а другий варіант це можна не забрати пробіли. А що це буде означати? Це, наприклад, буде означати, що у нас буде два пробіла. І от два пробіла для нейромережі, вони будуть, типу, виглядати дивно, бо того, що, типу, два пробіла, поряд вони виходять, що якщо у нас там раніше було сусіднє, мовно кажучи, кома з через пробіл. То тепер у нас вони не будуть сусідні, і ну, коротше кажучи, воно сильно отаке сильне наближення воно відбирає у нейромережі багато такої інформації, яку ми їй могли би дати, ну яку ми їй раніше давали, коли робили все на рівні слів. Ну, от, виходить, що і там, і там є якісь мінуси. І насправді GPT зараз використовує інший підхід, і він бере краще від двох світів, як воно працює? Воно працює на рівні частотних послідовностей. букв. Тобто, якщо якесь слово, от дуже часто вживається, то. Воно запишеться в словник як окреме слово. Якщо якесь слово не часто вживається, то там якимось чином виділяться частинки цього слова, які вживаються часто. Наприклад, виділяться корені, суфікси, закінчення. От в такому плані. І що прикольно, що от е, оцей процес як можна підібрати оці токени. Він насправді дуже простий і легко автоматизується. От його якби опис, що ми беремо цей текст, на якому ми хочемо підібрати, от на які токени нам розбивати текст, і починаємо з того, що у нас все розбито на ну, по, по буквах. Потім ми рахуємо е, пари цих букв і беремо з них найчастотнішу. І записуємо її собі в словник як те, що от вся оця пара вона у нас уже тепер разом. Ще раз розбиваємо текст, і цього разу вже беремо цю пару як окремий токен, тобто все інше у нас далі окремими буквами, а це от окремим токеном двобуквеним. І знову рахуємо біграми, то знову рахуємо пари букв. І якщо у нас стоять поряд буква, і от оця вже от об'єднана пара, то ми рахуємо от, от таку пару, типу, буква і вже склеєний токен. Знову все порахували, знову вибрали найчастотніше і знову навели словник. І так повторили кілька разів, кілька тисяч разів. Ну і воно, це от так само магічно, як. Так само прикольно, як із цими, з ембедінгами по рахуванню сусідів. Так само і тут воно от дістає семантично важливі шматочки, і це, це класно. Тобто, от починали ми з того, що брали окремі букви за якусь там кількість ітерацій. От у нас вже закінчення виділилося, а там через. Кілька сотень ітерацій, от у нас вже якийсь префікс, і це ціле слово серед. Оскільки це лісова пісня, то лісу з закінченням навіть виявилось, що зустрічається достатньо часто, щоб бути достойним того, щоб об'єднатися в цілий токен. Ну, от таке, таке теж буває. Ну, а потім як будуть у нас ембедінги тренуватися от саме для от таких. от Штук. Дивіться, воно так уже трошки ускладнюється. Тобто там ми там могли очікувати, що у нас там для цього слова, от у нього там є характеристика, чи воно живе, чи не живе. Тут уже складніше, бо то, що тут такі набори букв, але от нейромережа спробує підібрати такі е, характеристики, такий список характеристик для слів, які будуть далі корисні. І ну, і от таким чином та, згенерувати якісь цікаві імбедінги. Так, тука про те, що зрозуміло, як чат GPT народжує нові слова. Ну, так, я от просто захотів зробити ще демонстрацію, що та, саме за рахунок цього GPT працює з новими словами. Працює в обидві сторони. Можна написати їй. Слово я вуглив цього слова не маю. але Воно настільки просто реалістичне, що да, що... можна подумати, що воно було. Так, от, але GPT спокійно розібрали його на складові, описало детально, що це таке. Все класно. Другий варіант, що можна попросити згенерувати якесь одне слово. Для позначення якогось там словосполучення. Ну, от, нейродурко питання. Так, це ми вже пішли, підійшли до фіналу. Що таке механізм уваги? Що таке е, трансформери? Е, от ці великі мовні моделі, вони, власне, зас, якби базуються на такій системі. На такій, такому варіанті нейромережі, який називається трансформером. Як я для себе пояснюю, але це не, не підтверджується: от як я для себе пояснюю, чого його називають трансформером, це тому, що е, воно працює таким чином, що беруться для тексту імбедінги для кожного слова, а потім е, за кілька етапів. Ці ембедінги оновлюються таким чином, що в них включається інформація з контексту. Тобто, спочатку у нас ембедінг просто якби, слово, йому відповідає певна послідовність чисел. А далі у нас через певні шари уваги якраз. Інформація з ембедінгів сусідніх слів, вона об'єднується. і... Це стає новим ембедінгом для поточного слова. таким чином, у нас кілька разів оновлюється ембедінг і кожен раз стаючи все більш і більш контекстозалежним. Так от, давайте я вам розкажу про те, як працює механізм уваги, бо того, що насправді це не те, щоб сильно складно, і мені здається, що та що воно прикольно зрозуміти, що от оця система, яка стоїть. В основі трансформерів і великих мовних моделей, вона насправді така дуже якби, проста і елегантна, і, і це класно. Так от, як воно працює? Якщо у нас РННки рекурентні нейронні мережі, вони йшли по словах послідовно. Спочатку брали одне слово, для нього вираховували значення, потім брали те значення, і наступне слово разом вираховували нове значення, потім знову об'єднували попередні значення і слова і вираховували наступне значення, тобто йшли послідовно. То е трансформери вони все роблять паралельно. Тобто, у них е знову ж таки, у них, як і у рекурентних нейронних мереж, у них одна оця матриця ваг. Якщо в рекурентних нейронних мережах вона послідовно на кожне слово запускається, то тут оця матриця ваг вона запускається просто для кожного слова окремо. Але е, там насправді їх, оцих от матриць ваг, їх кілька, їх насправді три. Кожне слово, у кожного слова є якби свій ембедінг. Це от так виглядає, якби шар. Цього шар трансформера, що в кожного слова є якийсь поточний ембедінг. Ми беремо цей поточний ембедінг і пропускаємо його через три маленьких нейромережки. Одна з них генерує запит, так званий, одна з них генерує ключ, і ще одна генерує значення. Тобто, у нас для кожного слова тепер є три таких ну, три, три значення, три послідовності чисел. Що тепер з ними робиться? Робиться от якраз цей механізм уваги, як він працює. У нас є поточне слово, і ми хочемо знати, наскільки воно е цікавиться іншими словами. Для цього ми беремо запит поточного слова і множимо його на ключі всіх інших слів. І таким чином у нас виходить там список чисел, наскільки нам для поточного слова цікаві інші слова, тоді ми беремо значення всіх цих інших слів і якби, множимо їх на відповідний коефіцієнт уваги і додаємо докупи. Тобто ми взяли типу, і зробили, ну, зібрали ці ембедінги. Склали їх в стопку і сплюснули, і оце нас наш типу новий ембедінг. але от є якби цей механізм уваги. Тобто, це якраз цей механізм уваги і є тим способом, яким поточне слово впливає, що саме воно візьме, впливає на те, що саме воно візьме з цього всього контексту. Тобто, от, от приблизно така схема, і це, це насправді і все. Тобто, От це просто повторюється кілька разів. Що у нас спочатку були голі ембедінги, які стосуються конкретного оцього слова. На наступному етапі вони там трошки подивилися на сусідні слова, позбирали інформацію звідти і знов скомпактувалося. От в для цього конкретного слова. Тепер у нас у кожного слова є якась інформація і про сусідів також. Потім ми взяли ще раз це провели ще раз і ще раз. І на кожному такому рівні, е, уваги, е, насправді нейромережа вичіпляє якісь як, якісь нові штуки про текст. І це прикольно, і це демонстр це можна продемонструвати таким способом, наприклад, що е, ну, це була така. Популярна штука раніше до GPT там був BERT, наприклад, такий трансформер. І була е, такий прям напрямок Бертологія, коли брали оцей Берт вже якби модель, і просто досліджували, які у неї є різні штучки. І от одна, один із варіантів досліджень був це от Берт, у нього якби, є цих кілька шарів уваги. У GPT, стається 12 шарів. Наскільки пам'ятаю, було правда наскільки у поточного я не пам'ятаю так, от у Берта якби кілька шарів уваги, і на кожному шарі уваги в нього є якби ці ембедінги для слів. І як ми пам'ятаємо, ми можемо ембедінги потім використовувати для якихось інших, в тому числі, задач машинного навчання. Так, от є всілякі задачі машинного навчання, є, наприклад, задача там протигувати за частинами мови, є задача побудувати синтаксичне дерево для тексту або щось таке. Так, от що цікаво було, що в залежності від того на якому рівні брати ембедінг і Берта. І вводити їх в, ну, в цю систему машинного навчання, яка буде е, генерувати потім, е, ну, або тегувати за частинами мови, або будувати дерево. То бу, була різна якість результату. Там не було такого, що завжди треба брати, типу, найвищий рівень. А було так, наприклад, що е, там краще взяти там, четвертий рівень атеншена. Типу, після четвертого шару, от, типу, найкращі будуть результати для визначення частин мови, бо того, що далі вже нейромережа починає там собі якісь більш високі ідеї е, абстрагувати і, і вже їй не до частин мови конкретного слова. Тому що ну, знову ж таки, цей механізм уваги він якби, згрібає інформацію з усіх слів, і відповідно вже може так виявитися, що от інформація. В поточному імбедінгу вона буде стосуватися вже не стільки цього слова, а скільки його там залежностей може стосуватися, наприклад, залежностей між якимись словами. Тобто, якщо у нас це було слово, якийсь цей прийменник, наприклад, то у нас в якийсь момент просто може втратитися інформація, який це конкретно прийменник, бо того, що от він там більш важливо, що і якесь там конкретне ставлення. Одного слова до іншого, от воно закодується саме в цьому місці. От щось таке? Так. Оце от воно так трохи, трохи може, страшно виглядає, ну але, по суті, тут все, все просто. У нас є набір слів, ми для кожного з них порахували увагу, зібрали це в один новий ембедінг і пішли далі. Можна, от його тут є ще, можна прогнати ще через окрему нейромережу. Це також є такий, типу, можна сказати, що теж елемент нелінійності, і таким чином ми візьмемо і закодуємо, отримаємо якийсь набір імбедінгів для вхідного тексту. А вихідний текст він буде працювати ну, приблизно так само, просто що він також бере інформацію і. З вхідного тексту, тобто він бере інформацію як з того тексту, який він генерує, завжди може подивитися на те, що він генерував перед тим, так і може подивитися, наприклад, якщо це переклад, то він може подивитися і на оригінал, і знову ж таки буде використовувати цей механізм атеншена, тобто він буде дивитися на слова, які були якби в оригіналі, але не на всі, а на якісь більше, на якісь менше. То, от ми там для цього слова генеруємо це слово, ми хочемо подивитися от на такий набір слів. того, що ми, умовно кажучи, перекладаємо зараз це слово, а не таке. От якось так воно виглядає. Насправді це все, що я хотів розказати. Я сподіваюся, що тепер оцей список виглядає не так страшно. не так... Нелогічно. Я хочу запитати, е, а є в трансформерах теж якісь проблеми зараз, так само, як ти розказував про рекурентні нейромережі? Так, у трансформерах це працює вже ідеально відповідно до е, задач обробки е, мови? Чи відомо про те, що можна покращувати і цей під нейромереж? Mm. Ну, от, як мінімум, у трансформерах є така проблема, не знаю, проблема не проблема, бо вона вирішується ж, все-таки це те, що для того, щоб трансформер працював, йому треба все-таки доступ до контексту. По то, що він, якщо не у рекурентної нейромережі, у неї в теорії немає обмежень на розмір тексту. Тобто, вона ж іде послідовно, вона може брати кожне наступне слово і дивитися собі далі. То е, з трансформерами так не можна зробити чисто механічно, бо того що їм кожен раз треба взяти весь контекст і е, з нього от, цим механізмом уваги зібрати новий ембедінг. от так, якби таке є обмеження, але таке враження, що поки що просто вистачає ресурсів машини для того, щоб е, покрити ці потреби, тобто, от, кількість токенів які приймаються на вхідній іромережа, і все росте і росте. У цих от, нових версіях GPT, здається, воно якось вирішується достатньо без проблем. Дякую. Версенія питання? А, а, власне, яке, яке це обмеження? Це е, якесь велике обмеження. Це, наприклад, просто е, кожен на раз співальтман говорить, яке це обмеження? І Якщо це обмеження як, ну, тобто, це фундаментальне обмеження чи його можна обходити, тому що наскільки я розумію, з грубша можна це вважати типу оперативкою, нейромережі. на і ми можемо до оперативки додати якусь віртуальну оперативку. Тобто, Обробити е, блоками інформацію кілька разів кілька блоків за кілька разів загнати в оперативці. Угу. Ну так. Ну от це обмеження, це саме про от ті от. Кількість токенів, які допускаються на вхід. Я не пам'ятаю. Там вже були якісь там про 5 тисяч токенів, і про те, що коли хваляться, там що якісь там останні моделі, вони там мільйони токенів приймають на вхід. То це, от саме, саме про от цей от момент, це саме про те, що механізм уваги він працює таким чином, що він бере всі ембедінги з контексту, і він це ну, він їх обробляє. Батьчем, всі, всі одночасно, паралельно, і от це захардкоджено в архітектурі моделі. І це обмеження воно є. Так, воно не якесь там абсолютне, тобто його технічно можна обійти, виходить, що справді, цим способом, що обробляти блоками. Але ж, ну як би не знаю, фішка нейронних мереж в тому, щоб їм можна було скинути от прям все, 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 все. І вони якось це обробили. Тобто, це, ну, ми, ми можемо це обходити правда інженерним способом, але е, от, е, чисто з точки зору е, архітектури нейромережі, все-таки це обмеження воно існує. Що є кількість токенів, і вона захардкоджена. Це відрізняє їх від рекурентних нейронних мереж. Так, я бачу питання, що в документації ChatGPT немає нема про механізми уваги. Ну, я думаю, що їх там немає, просто це ну, база. Воно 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 просто так працює. Тобто, коли говорять трансформери, це про механізми уваги. Там немає. Ну, як в чаті не буде про множення матриць. Тобто це, Чекай, це там, там йдеться про доступ йдеться про доступ до цих е, механізмів уваги. Може, я неправильно розумію, але мені сприйнялось так: чи, чи можна якось впливати на механізм уваги, е, взявши там код ДЖПТ? Mm. щось mm. робити з ним? Я думаю, що, що ні, що це е, занадто внутрішня. Механіка. Ну тобто, це, от я кажу, що для мене воно зараз так сприймається, як те, що це як е, впливати на код е, множення матриць під час розрахунку нейромережі. Тобто що це е, занадто внутрішня деталь, яка для користувача не потрібна. А зрозумів, зрозумів. Тобто по аналогії про, про Берт Так, про те, що немає доступу до проміж, проміжних шарів. Ну, та, може бути. Може бути, що GPT це не надає. Тому що я. А, а, ну стоп, вони ж ембедінги все-таки вони надають, наскільки я чув. Але так, мабуть, що проміжні ембедінги не надають. Ну, таго так не захотіли. Ну, давати. Просто BERT, він же ж цей опсорсний був, того його там розколупували як хотіли. Так. Це. А чи ти знаєш і чи можеш щось розповісти, як працюють механізми, коли мировомережа має е, якесь, якусь додаткову гілку, чи, чи як це? Ну, тобто має механізм, за яким вона може пояснити якусь конкретну дію, типу як вона відрізнила котика від е, песика саме на цій картинці, або як вона там зрозуміла? Саме цю фразу. Е, наскільки я розумію, дуже популярна штука буде, бо навіть робота OpenAI показали так, що попросили його там двічі чи тричі е, за ролик, попросили пояснити, е, що він зробив. Угу. Ну, якщо чесно, то я думаю, що це не окремий механізм, а що це в принципі входить в ту саму, ну, ту саму задачу генерації відповіді. Просто що, якби, як з моєї точки зору, як працює генерація відповіді, що ми задаємо контекст. Тобто, якщо у нас так, там так, був так. контекст щось зробити, то воно взяло і згенерувало, як це зробити, а потім у нього є інформація попередня. І ми задаємо новий контекст пояснити, і оце от уже якби новий контекст, і в ньому генерується новий текст. Тобто воно мені не сприймається як якийсь о, о, окремий механізм. Воно в принципі в, виконується, ну можна виконати тим з тими самими засобами, що і е, пряма відповідь на питання. Але я зрозумів так, що це по великому рахунку обман. Тобто, ChatGPT не пояснює, що він зробив а Інтерпретує уже текстовий опис про те, що було. Тобто, він має якийсь фідбек від робота, що зробилося, і він по цьому фідбеку просто інтерпретацію виводить. А, Але все-таки є механізми, які дають можливість прослідкувати логіку, тобто вони прямо показують, там, які ваги на яких нейронах були вирішальними. А так, ну це, це окреме питання про те, як можна аналізувати рішення нейронних мереж. Це справді дуже прикольна тема. Це можна досліджувати. Але от там, в випадку, з тим, що чат GPT пояснював, що він зробив, то та ти правильно описуєш, воно саме так і працює, що вони. Постфактум якось намагаються обґрунтовувати, чого вони так зробили що може не мати ніякого сенсу. А оця тема з приводу того, як можна це визначати, чому нейромережа якесь ну, щось вирішила. Та це прикольно, але я боюсь, що на цих на великих мовних моделях це дуже складно зробити. Тобто, це прикольно там всілякі демонстрації на візуальних штуках на розпізнаванні, на розпізнаванні образів там. Прикольно так, що на шарах можна їх прям так ці шари нейромережі спробувати візуалізувати і побачити, що тут там на цьому шарі нейромережа дивилася там, на вертикальність або горизонтальність лінії, На цьому там вже на якісь закарючки. Да, це класна тема. Але да, от про сучасне пояснення, да, це пояснення, це постфактум. Але з іншого боку, от мені здається, що. Там, якщо змушувати нейромережу видавати дані в ямусь ну, в якомусь конкретному символьному вигляді, то тоді з одного, ну, це, це також дасть їй можливість потім адекватніше пояснювати, що ж вона зробила. Тобто, якщо їй не давати можливість так, щоб вона, умовно кажучи, посилала на ці, на сервоприводи посилала сигнали безпосередньо от оцими своїми, вектором, вектором чисел на аутпуті, щоб вона напряму посилала на сервоприводи сигнали, а казати їй, що ти маєш сказати, що ти, що ти в даний момент хочеш там підняти руку, а потім мати окремий якби етап, який цей символ буде розшифровувати, то тоді. Тоді у нас, якби є більші шанси, що ми будемо розуміти, що вони, що вони будуть робити. Тобто так, от оці от перепони для нейромереж. Мені здається, що це такий досить цікавий перспективний напрямок. Як мінімум, от та історія з дропаутами і е е е е нелінійностями, мені здається, що показує, що корисно їх обмежувати, і вони тоді. Щось може цікаве придумувати. Так, дякую, дякую всім за питання. Дякую тобі, дуже цікаво вийшло. Дякую. Приходь ще колись щось розказати. Дуже, дуже дякую.